Володимир Василькович – модель князя-філософа. У Київській Русі грамотними людьми, книжниками були не лише духовні особи, а представники світської еліти. Книжна мудрість цінувалася в князівському середовищі. Це простежується в діяльності Ярослава Мудрого. Очевидно, і він сам, і його діти володіли грамотою. Відомо, що донька цього князя Анна Ярославівна, яка стала королевою Франції, вміла писати на відміну від свого чоловіка. Загалом грамотність серед жінок у той час була явищем украй рідким. У цьому плані приклад Анни Ярославівни є свідченням високої писемної культури Київської Русі. Книжником високоосвіченим правителем був Володимир Мономах, про якого вже йшла мова. Цінували книжність також інші давньоруські князі, при дворах яких переписувалися книги. Тут можна згадати хоча б і зборники Святослава. Деякі князі мали свої бібліотеки. Так до сьогоднішнього часу зберігається легенда про велику бібліотеку князя Ярослава Мудрого. У такій культурній атмосфері цілком можливою стала поява філософа на троні, звісно, в тогочасному давньоруському розумінні. Таким у Галицько-Волинському літописі постає князь Володимир Василькович. На цю цікаву фігуру в нашій історії дослідники майже не звертають увагу, а шкода. Народився він орієнтовно в другій половині 40-х років 13-го століття. Його батьком був волинський князь Василько, син Романа Мстиславовича, творця Волинсько-Галицької держави, і рідний брат Данила Галицького. Володимир Василькович з молодих років брав участь у військових походах разом з батьком. Поряд з військовим мистецтвом пізнавав мистецтво дипломатії і таким чином учився бути князем. Після смерті батька в 1269 році зайняв престол у Володимирі Волинському і став правити землями Західної Волині. Галицько-Волинський літопис ідеалізує цього князя, спеціально зображує його як зразкового князя-християнина, який виявляє християнське благочестя, читає священне писання, підтримує ченців та священнослужителів. Йому притаманні смирення, відсутність гордості, справедливість, милість до убогих, моральні якості, котрі цінувалися християнами. Спеціально підкреслюється, що говорив він ясно словами зі святих книг, тому що був філософ великий. Володимир Василькович приділяв велике значення розвитку культури. У цьому плані він помітно відрізнявся від більшості давньоруських князів, які основну увагу зосереджували на боротьбі за владу, військових походах, розширенні своїх земель та накопиченні багатств. За часів Володимира Васильковича і за його сприянням була укладена та суттєво відредагована основна частина Галицько-Волинського літопису. У цьому літописному зводі вміщена велика похвала князю, де вказувалися його заслуги на полі культурному, будівництво та оздоблення церков, переписування для них книг і так далі. Це один із небагатьох літописних уривків, до того ж найбільш об'ємний, де йдеться про культурне життя давньої Русі. Він дозволяє нам сформувати всебічне уявлення про елітарну культуру наших предків. Цікавими в літописі є згадки про книги. У той час на Волині вже склалися певні традиції книгописання. Про одні подаровані Володимиром Васильковичем книги говориться, що він їх списав чи переписав, а про інші ніби сам списав. На основі цього дослідники роблять такий висновок. У першому випадку мова йде про замовлені книги, які переписували спеціально найняті писарі. У другому мається на увазі те, що князь сам ці книги переписував. У той час князі, інші моновладці такими справами не займалися. Не князівське це було діло. Ні в давньоруських літописах, ні в середньовічних європейських хроніках подібних повідомлень не знайдемо. Тому Володимир Васильович у цьому плані виглядає як незвична, неординарна постать. Навіть виникає думка, чи не переписав літописець Володимиру Васильковичу того, чого не було. Та, схоже, це не є вигадка. У той час переписування книжок розглядалося як богоугодна і спасенна справа. А Володимир Васильович тяжко хворів. Можливо, взявшись переписувати книги, сподівався на відпущення гріхів і спасіння.
бо свою хворобу вважав карою за гріхи. Книг, які Володимир Василькович сам списав, небагато. Показовим є те, кому він дарує ці книги. Переписаного ним апостола передає монастирю святих апостолів. Цей монастир багато значив для князя. Володимир Василькович, за свідченням заповіту, сам його спорудив своєю силою. За цим же заповітом даному монастирю передавалося село Березовичі, куплене князем, а сама обитель переходила у спадок до дружини князя Ольги. Для такого монастиря Володимир Василькович власноруч міг переписати книгу. Ще одна переписана князем книга «Євангелія Пракос» перейшла до Перемишлянської єпархії. Тут далися взнаки амбіцій Володимира Васильковича. Певно, перемишлянський єпископ Мемнон, з яким він спілкувався, справив на нього враження вченої людини. І щоб продемонструвати свою вченість, князь подарував власноруч переписану книгу. Великий інтерес викликає літописне повідомлення, що серед подарованих Володимиром Васильковичем книг був соборник або ізборник його батька. Один примірник цієї книги він дав Благовіщенській церкві у Кам'янці, інший – ще й монастирю святих апостолів. Цей соборник не зберігся, і ми не знаємо, що це за книга. Проте можна висловити деякі здогади. Очевидно, соборник Василька Романовича нагадував і зборники Святослава 1073 і 1076 років і слугував для Володимира Васильковича підручником, за яким його навчали. Якщо це дійсно так, то зрозумілим стає інтерес князя до книжності і філософії. Проте названі книги далеко не вся лектура Володимира Васильковича. У літописі згадується, що він читав книги пророків, зокрема книгу Ісаїї. Певно, і знав і інші старозавітні тексти. Згадані в літописі книги лише частина з тих, які створювалися при дворі і при сприянні Володимира Васильковича. До нас дійшли фрагментарні дані і про інші книги. Збереглася кормча 15 століття, яку списали з більш раннього рукопису. Переписувач повністю скопіював прототип, і тому рукопис починався словами, що ця книга списана 1286 року боголюбивим князем Володимиром, сином Васильковим, внуком Романовим і боголюбивою княгинею його Ольгою Романівною. Книга, як і запис у ній, засвідчує, що замовником був не лише князь, але і його жінка. Відомі факти з північніх часів, коли багаті волинянки замовляли переписувати книги. Варто звернути увагу і на зміст книги. Це не богослужбова і навіть не повчальна книга. Кормча по-грецькому «Номоканон» – кодекс канонічного права. Ще більш цікавий для нас збірник повчань Єфрема Сіріна, переписаний якимось Писарчуком і Євом. У збірнику зроблено запис, де повідомляється, що написали ці книги за авторства благовірного князя Володимира, сина Василькового, внука Романового. І писались вони на спасення душі Петра, тивуна князя Володимира, і його дітей Лаврентія і Варвари. У записі є згадка, що тивун Петро свого сина Лаврентія дав учити святим книгам, поучаючи на всі часи апостольським заповідям. Закінчується запис прославленням Володимира Васильковича. Многі літа князеві Володимирові і княгині Волзі, і строїтелі всіх книг, тобто тивуну Петру. Отже, не лише князь Володимир Васильович та його жінка приділяли увагу культурній діяльності. Приклад з них брали інші урядовці, як оцей тивун Петро. Він не лише замовляє переписати для себе книгу, а й, що дуже важливо, посилає свого сина навчатися грамоті. Наведені факти, навіть незважаючи на їхню фрагментарність, дають підстави говорити про високий культурний рівень Волині за часів правління Володимира Васильковича. Основним осередком культури краю було столичне місто Володимир, де існувала школа, яка готувала кваліфікованих книжників. Її навіть можна вважати школою вищого типу, оскільки після навчання з неї виходили люди, котрі добре знали християнську доктрину, порядок православного богослужіння, вміли працювати з церковними книгами, переписували їх і здатні були створювати оригінальні тексти. Таких людей, як на той час, було немало.
Приклад Тимона Петра, який віддає сина Лаврентія навчатися грамоти, показує, що грамотність поширювалася не лише серед священників, а й світських осіб. Володимир Василькович зі свого боку прагнув розширити коло грамотних людей. Тому розвивав освіту не лише в столичному граді, а й у інших містах свого князівства. Чи не з цією метою він так щедро дарував церквам у провінції різноманітну літературу? Не лише суто богослужбові книги, а й книги повчального характеру. Адже при церквах існували школи, і рівень викладання в них часто залежав від того, якими книгами могли користуватися вчителі. Помер Володимир Василькович у Любомлі 10 грудня 1288 року. Літописець, котрий намагався зобразити його як зразкового християнина, писав, що вмираючи князь звертався до Бога. Навіть подається текст цієї молитви, а ще перед смертю князь роздав чимало своїх скарбів убогим людям. Володимир Василькович був правителем, який розумів потребу в розбудові держави, зміцненні її соціальних та релігійно-культурних структур. У певному сенсі він випередив час і справді може вважатися любомудрим філософом, який не лише намагався пізнати сутність речей, але і втілювати свої знання у життя. Уже йшлося, що автор-укладач Галицько-Волинського літопису іменує князя філософом, вказуючи на його книжність. Літописець розповідає, що князь звертався до біблійних книг, наприклад, бажаючи закласти нове місто, у даному випадку Кам'янець, читав книги пророків. Цей уривок важливий для розуміння філософії князя, і тому є сенс навести його повністю. Вложив, пише літописець, Бог у серце князю Володимирові добрий намір. Почав він собі думати, аби де за Берестієм поставити город. І взяв він книги пророків. І так собі в серці мислячи сказав, Господи Боже, сильний і всемогучий, що своїм словом все сотворив і лад усьому даєш. Що ти мені, Господи, возвістиш грішному рабу своєму, то над тим я стану. І коли розгорнув він книги, то випало йому пророцтво Ісаїне. Дух Господній на мені, і задля того він помазав мене, щоб благовістити убогим. Він послав мене ізцілити скрушених серцем, возвіщати полоняникам, що їх отпустять, і сліпим, що вони прозріють. Призивати пору Господню сприятливу і день отплати Бога нашого. Утішити всіх плачущих, дати плачущим на Сіоні вість, що замість попелу буде їм помазання і радість, а одіж слави замість духу скорботи. І назвуть їх племенем правди, насадженням Господнім во славу Його. І забудуть вони пустині віковічні, здавна запустілі її. Відновлять городи пусті, що пустували з роду в рід. І князь Володимир із цього пророцтва збагнув милість Божу до себе, і почав він шукати місця придатного, де би поставити город. Бо ця земля опустіла, була 80 літ тому, після Романа Мстиславовича, а нині Бог підняв її милістю своєю. На перший погляд, тут немає ніякої філософії. Володимир Васильович вдається до своєрідного чаклування. Розкриває книгу пророків і сподівається знайти на розкритій сторінці відповідь на питання, чи варто закладати йому місто. Але не будемо поспішати із висновками. До речі, приблизно так само чинить і Володимир Мономах, не знаючи, яке прийняти рішення. І він звертається тоді до псалтиря і знаходить потрібні слова. Описані дії Володимира Васильковича щодо заснування Кам'янця цілком вписуються в неоплатоністичну християнсько-патристичну традицію. Так Василій Великий вважав, що наш розум не здатний наблизитися до Бога, але Бог наближається до нашого розуму. Це робить можливим існування божественних імен, словесних означень, що даються в священному писанні. Тому Біблія розглядалася як закодований символічний світ. Пізнаючи його, людина пізнає найвищу реальність Бога, а також його волю. Отже, Біблія є актуальною книгою, яка постійно дає відповіді на життєві питання. Такий погляд на Святе Письмо панував на українських землях протягом тривалого часу.
Біблія для українських книжників епохи середньовіччя була книгою, яка допомагала орієнтуватися в тваринному світі, пізнавати суть речей і наближатися до Бога. Це міг робити не кожен, а лише любомудрий філософ, здатний читати цю книгу і розуміти її символіку. Таке прочитання і демонструє Володимир Васильковович. Він хоче закласти новий град у спустошеній місцевості на півночі держави. Проте не знає, чи є на це Божа воля. Якщо її немає, затія буде даремною. Тоді князь звертається до старозавітної книги пророків. Чому до неї? Певно, через те, що на думку давньоруських книжників вона передбачала прийдешнє. І там князь знаходить слова, котрі видаються йому співзвучні ситуації, в якій перебуває він та його держава. У пророка Ісаїї говориться про страждання людей. Але цим стражданням має прийти край, і забудують вони пустелі віковічні та відновлять городи пусті. Володимир Васильович хоче відродити городи на Берестейщині, які лежать пусткою з часів його діда Романа. Знайдені ним слова пророка Ісаїї видаються знаком того, що це варто робити. Сприйняття світу як своєрідної книги, сповненої знаками, символами, було притаманне світосприйманню давніх українців. Це дуже добре показано в романі Федора Одрича «Щебетун», де описується життя поліщуків, які зберегли чимало давніх традицій. Один із героїв твору «Дід Кіндрат», який є хранителем цих традицій, говорить: «Ми хоч і не вчені, голубчику, зате знаємо багато, багацько, голубчику. Полівіть квітці, голубчику, зможемо побачити усміх Янгола Господнього. У білій шовковиці, що росте на болотах, дано нам угледіти сльозу матінки Пречистої. Теплими вечорами під голим небом чуємо віддих землі святої, а он де бачиш, як повільно гасне вощать. Цей знак, що завтра буде добра погода, а червоний місяць, голубчику, завжди віщує спеку. А ліс чуєш, голубчику, ніж шушукне. Це теж на погоду. На дощі, на бурю, навіть без вітру дерева плачуть. Здається, все заніміє в тиші. А тільки добре вухо наставиш, чуєш тихий жалібний шелест листа. Цей знак, що буде дощ. Тільки осока часом зраджує. Ця лепетуха не повинується гласу Господньому, тому що листить листям, коли й треба, і не треба. Тому й сік гіркий має паскудна. Але якщо для невченого книгою книг є увесь світ, то для вченого християнина, яким і був Володимир Васильович, такою книгою є Біблія. У Галицько-Волинському літописі Володимир Васильович іменується філософом двічі. Перший раз у епізоді, коли до князя прибув посол від його двоюрідного брата Лева Даниловича, перебишлянський єпископ Мемнон. Той мав завдання вмовити Володимира Васильковича віддати Берестейщину. Мемнон, без сумніву, належав до освічених людей. І між ним та князем відбулося своєрідне інтелектуальне змагання. Удруге Володимир Васильович називається філософом у некролозі панегірику. І в першому, і в даному випадку філософія означається як вміння трактувати священне писання, говорити ясно зі святих книг. Володимир Васильович не залишив після себе оригінальних праць. Принаймні, про них нічого не говорить літописець. Можливо, деякі вкраплення в Галицько-Волинському літописі написані рукою цього князя. Та все ж варто говорити про певний філософський спадок Володимира Васильковича. Його погляди знайшли вияву у Галицько-Волинському літописі, це є розуміння історичних процесів, представлене в даному творі, і погляди на соціальні, політичні, релігійно-культурні, правові та етичні проблеми. Оскільки немає текстів, які б належали Володимиру Васильковичу, здійснити реконструкцію його поглядів дуже проблематично. Але не треба забувати, що про погляди деяких філософів, як античних, так і середньовічних, судимо на основі фрагментарних, часто вторинних свідчень. То чому ми не повинні довіряти свідченням Галицько-Волинського літопису, що Володимир Васильович теж був великим філософом? Адже таким він сприймався сучасниками. І чому не реконструювати його філософські погляди на основі зазначеного літописного зводу? Релігійно-філософським кредом Володимира Васильковича можна вважати присмертну молитву, подану в літописі. Проголошена в межовий для князя час, вона мала б відображати його суспільні погляди.
сутнісні погляди. Наведемо її текст, сподіваючись, що літописець адекватно передав сказане, або принаймні озвучив слова, які князь мав би сказати на смертному одрі. «Безсмертний Боже, хвалю тебе за все, цар, бо ти єси всім один, воістину ти подаєш усякому створінню все багатство своє, їм на радість. Сотворивши, бо світ цей ти дбаєш, дожидаючи душ, яких ти послав, щоби тим, які добре життя прожили, воздати честь, як у Бог, а тих, що не підкорилися твоїм заповіддям, віддати до суду. Весь бо суд праведний від тебе, і життя безконечне від тебе. Ти благодаттю своєю милуєш усіх, що приходять до тебе». Спробуємо розшифрувати цю молитву. Вона не суперечить християнству і не пропонує чогось оригінального. Однак в межах християнської доктрини є певні можливості для власного розуміння інтерпретації і зміщення акцентів. У цій молитві відчуваються неоплатоністичні мотиви. Бог трактується як всім один, єдина найвища реальність. Це відповідає християнській догматиці, але в умовах давньоруських реалій, коли ще були сильні елементи язичництва і в свідомості людей зберігалися політеїстичні уявлення, неоплатоністичний монотеїзм був відносно новим явищем. Бог в уявленні Володимира Васильковича не лише сотворив світ. Він продовжує творити, подає усякому створінню все багатство своє їм на радість, як і єдине неоплатоніків. Бог є джерелом добра і постійно творить добро. Хоча сам видимий світ для Володимира Васильковича є непостійним, змінним. У літописі зазначається, що князь любив бесідувати з єпископами та ігуменами словами із святих книг про життя світу всього тлінного. Реальний світ сприймається ним радше негативно. Можна припустити, що він, як і неоплатонік, і пов'язував цей негативізм із матеріальністю. Чи не звідси майже байдуже ставлення князя до матеріальних благ, готовність поділитися з бідними своїм багатством? Водночас Бог, обдарований добром, обдарувавши добром усі свої творіння, виступає і як вищий моральний суддія. Він посилає на світ створені ним душі. Останні, втілившись у людей, можуть творити добро або навпаки зло. Тут знову простежується неоплатонівська ідея. Душі – це останні нематеріальні творіння єдиного Бога. Вони знаходяться на межі ідеального і матеріального світів. Душам, що прожили правильне життя, Бог воздає честь, а тих, які не підкорилися його заповідям, судить. Отже, справжній сенс життя людини в тому, щоб прожити благочестиве, праведне життя, яке полягає в слідуванні Божим заповідям. Інша річ, що не кожен ці заповіді вміє знаходити на сторінках святих книг і розшифровувати їх. Вище говорилося, що Володимир Васильович сприймав Біблію як книгу, в якій є відповіді на всі чи майже на всі питання. Та й у світі, вважав він, присутні божественні символи. Треба лише вміти їх прочитати. Подібне світобачення виражене в Галицько-Волинському літописі, де проводиться думка, що Бог, як найвищий суддя, посилає людям кари за їхні гріхи. Тому кара – знак, сигнал, і людина повинна зробити висновок щодо своєї гріховності. Уже в першій частині Галицько-Волинського літопису, яка все-таки редагувалася за часів Володимира Васильковича або незадовго після його смерті, зустрічаємо думку, що Бог чи божественні сили карають людей за гріховні дії. У літописі спеціально акцентується увага на релігійності князів. Поширеною є оповідь про поїздку князя Данила, показовою є оповідь про поїздку князя Данила Романовича на площу до Жидичівського монастиря під Луцьком. У монастирській обителі князь свідомо відмовляється володіти містом, хоча це може зробити. Його відмова викликана тим, що він приїхав з іншою метою – помолитися в монастирі. Якщо би він вчинив інакше, його б чекала Божа кара. Така логіка міркувань часто простежується в літописі. Перед битвами, важливими справами князь Данила та його брат Василько моляться, звертаються за допомогою до Бога, Богородиці Святого Михайла. І Бог та святі угодники допомагають князям.
Так, описуючи похід угорського короля Бели на Галичину у 1230 році, літописець говорить, що Данила молив Бога, і Бог ізбавив його від рук сильних. На угорців наслав Бог кару, і ангел побив їх. Закінчується оповідь висновком, що Данило за Божою волею вдержав город свій Галич. Благочестивість молитви Данила є запорукою його успіху. Бог віддає йому місто Дорогочин, оберігає холм від безбожних татар і таке інше. Перед зустрічю із Батиєм Данило спеціально заїжджає до Києва у Видобицький монастир, в храм архістратига Михаїла, скликає чорнолистців, і вони моляться за те, щоб князь від Бога милість дістав. Поїздка Данила до татар виявилася успішною, і це трактується в тому сенсі, що Бог спас його. Дієвість молитви показана на прикладі порятунку Луцька від нашестя татарського війська Куремси в грудні 1257 року. У той час Данило і Василько, не маючи змоги протистояти нападникам, разом зі своєю дружиною помолилися Богу. І коли Куремса стояв біля Луцька, сотворив Бог чудо велике. Луцьк був неукріплений, і збіглося у нього багато людей. А був холод і вода велика. І коли він Куремса прийшов до Луцька, то не міг перейти річку Стир. Він хотів міст захопити, але городяни одрубали міст. Він тоді пороки поставив, намагаючись одігнати їх, але Бог чудо явив. І святий Іоанн Златоустий, і святий Миколай Мелікійський. З дня вся ж такий вітер, що коли порок вергав камінь, то вітер повертав камені на них, татар. Вони все одно далі метали на них городян. І зламався силою Божою порок їхній. І не досягнувши нічого, вернулися вони в сторони свої, тобто в поле. Отже, для автора літопису людина може знаходитися в контакті з вищими силами, Богом, святими угодниками. Якщо вона веде себе благочестиво, молиться, то отримує від них благодіяння. Як кара за гріхи християн трактується наїзді татар на руські землі. Коли ведеться мова про битву під Калкою, літописець говорить, що за гріхи наші руські полки було переможено. Навала татарських полчищ порушувала традиційне життя давньоруського суспільства, породжувала розгубленість у людей. У таких умовах деякі книжники зверталися до есхатологічних творів. Це допомагало їм осмислювати трагічні події, долати страх. Проте, коли звертаємося до Галицько-Волинського літопису, то тут при описі татарської навали не зустрічаємо асхетологічних мотивів, відомих за іншими літописами. Очевидно, на Волині, яка не знала спустошень ординців, татарська експансія не сприймалася так трагічно. Автори Галицько-Волинського літопису трактували цю подію не як кінець світу, а лише як страшну кару. Щоправда, Бог карає не лише русичів, а й татар. Так у розповіді про похід татарських ватажків на Угорщину літописець зазначає, що хан Телебуга не міг пройти через Карпати. Його довго водив гнів Божий. Хан змушений був покинути гори, осоромлений Богом. Божа кара за гріхи може поширюватися не лише на спільноти людей, але і на окремих індивідів. Бездітний Володимир Васильович каже, Бог бо не дав мені своїх родити за мої гріхи. Загалом у другій частині Галицько-Волинського літопису більш відчутними є песимістичні мотиви. На відміну від частини першої, де часто звучить думка, що молитва – запорука успіху, тут більше йдеться про покарання людей за їхні гріхи. Говорячи про злодіяння людей, літописці часто ведуть мову про втручання диявола. Наприклад, розповідаючи про смерть литовського князя Войшелка, літописець робить такий висновок, а диявол споконвітку, не хочячи добра роду людському, вложив у серце левові злий намір, і вбив він Войшелка від зависті. У іншому місці читаємо таке. А потім вложив диявол ненависть у серце обох самовитовичів, у Кондрата і в Болеслава. І стали вони ворогувати між собою і воюватися. Людина ж має уникати диявольських спокус і творити добро.
Звідси акцентація уваги в літописі на благодіяння Володимира Васильковича. І об'єктом цих благодіянь є не лише ближні – жінка, прийомна дочка, родичі, найближчі оточені, але й дальні – піддані його держави і навіть вороги. На сторінках літопису не раз говориться про високе гуманне ставлення князя до своєї жінки. Турбується він навіть про прийомну дочку Ізяславу, яку взяв ще зовсім маленькою і любив її як рідну. Перед смертю Володимир Васильович роздав частину своїх багатств бідним людям. Літописець спеціально звертає на це увагу і бажає, ніби князь навчився благодіянь, читаючи біблійні тексти. Ти ж, бо пише він, чув був слово Господнє до Навуходоносора царя. Порада моя нехай буде вгодна тобі, гріхи твої та милостями очистити, і неправди твої щедротами для нижчих. Почувши його, ти, одостойниче, ділом завершив почути, просячим, подаючи, нахих, одягаючих, спраглих і голодних, насищаючи, болящим усяку підмогу посилаючи, боржників викуповуючи, рабів визволяючи. Твої, бо щедроти і милості нині в людях споминаються, а тим паче перед Богом і ангелами Його. Через неї ж вельми улюблену Богом милостиню, ти й велике уповання маєш на Нього, яко істинний раб Христів. Помагає мені Іаков, словами кажучи, милість хвалиться на суді, милостиня мужа, як печать із ним. Ти віриш самого Господа глагол, блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Ще в одному місці літописець говорить, радуйся, учителю нас, і настав нижче благочестя. Ти подобою був, ти правдою був одягнений, а силою перепоясаний, і милостинею, яко гривною, оздобою золотою красуючись, та істиною обвитий, розумом увінчений. Ти був, о преславна голово, нагим одіянням, ти був голодним кормитель і спраглим утробам освіження, удовицям помічник, подорожнім пристанище, беззахисним захист, з обидженим заступник, убогим збагачення, чужинцям притулок. За ці добрі діла та інші нагороду дістанеш на небесах, блага, що їх Бог уготував тим, які люблять і Отця, і Сина, і Святого Духа. Правда, наведені місця – це частина дещо вільної, переосмисленої цитати і слова про закон і благодать. Незважаючи на такий плагіат, літописець вважав, що наведені слова цілком підходять для характеристики діянь Володимира Васильковича. Для середньовічних текстів притаманне було свідоме чи несвідоме використання цитат, сталих зворотів, мовних штампів, що визначалося освітньою практикою заучування стандартного набору авторитетних текстів, передусім біблійних. Щодо роздачі милостині, на яку звертається увага в наведеній цитаті, то вона в давньоруській літературі розглядається як одна з найвищих чеснот. Реально ж ідея милостині мала не лише релігійно-етичний, але й соціальний аспект. В умовах воєнної та політичної нестабільності, коли населення Волинської держави зазнавало постійних розгорень від татар, литовців, поляків, ятв'ягів, роздача князям милостині покращувала становище простих людей, давала можливість їм вижити в непростих умовах. У кінцевому рахунку князівська милостиня сприяла соціальній стабільності у державі. Гуманне ставлення Володимира Васильковича виявлялося не лише до рідних, підданих, а навіть до ворогів. Коли у 1279 році до нього прийшли ятв'яги, в яких був голод, і почали просити, що князь продав їм хліба, він не відмовив. На фоні тогочасних жорстоких відносин, які існували між русичами і ятв'ягами, цей вчинок видається незвичайним і воістину гуманним. Проте людяність, доброта Володимира Васильковича не є нерозбірливою. По відношенню до певних людей він готовий діяти жорстко. Це виявлялося в ставленні до двоюрідного брата Лева. Князь вважав, що цей його родич піддається спокусам диявола і чинить зло. У такому сенсі потрактоване в Галицько-Волинському літописі
вбивство Левом Войшелка. Володимир Васильович також говорить про гордість Лева та його сина Юрія. А гордість гордення в системі християнських цінностей сприймалася негативно. Тому Володимир Васильович передає своє князівство більш спокійному та конструктивному Мстиславу, вважаючи, що цей князь зуміє забезпечити нормальне функціонування його держави. Лад, порядок у державі, соціальна стабільність були для Володимира Васильковича важливими суспільними цінностями. Князь-філософ вважав, що в соціальному житті мають діяти правила, закони. Він виступав за чітке виконання домовленості. У деяких випадках намагався їх письмово оформляти і навіть визначав гарантів договорів. Можливо, основи такої правової свідомості формувалися ще за часів його діда Романа Мстиславовича. Останньому приписують створення проєкту системи правил, які б регулювали політичні відносини між давньоруськими князями, питання укладення в питаннях успадкування Київського престолу. Характеризуючи філософські погляди Володимира Васильковича, можемо констатувати, що вони знаходилися в руслі християнського неоплатонізму. Бог вважав князь постійно творячи світ, посилає туди добро, дає людям знаки, як себе поводити. Світ сповнений цих божественних знаків. Символічним світом є також святі книги, в яких зашифрована божественна воля. Справжній мудрець-філософ має навчитися читати і розуміти як знаки природи, так і символіку святих книг. Його місія – пояснити Божу волю ясними словами і втілювати її в життя. Це втілення, яке теж філософія, виражається в моральній поведінці, зокрема в діяльній любові до людей, різноманітній допомозі їм, уникненні диявольських спокус зла. Така філософія після епохи просвітництва видається чимось відсталим, не вартим уваги. Проте слід пам'ятати, що вона існувала задовго до просвітництва, та й чи в усьому просвітники-раціоналісти були праві. І чи не володіли їхні попередники істинами, які важко зрозуміти з позиції раціоналістичного підходу?